Студентська весна 2018 відбулася. У четвер у міському палаці культури пройшло свято для молодих і творчих людей. Студенти з різних навчальних закладів продемонстрували на великій сцені, що вони креативні і неабияк талановиті. Глядачі почули унікальні голоси наших кременчужан, які з успіхом проявляють себе у масштабних відомих телешоу. Побачили також ліричні танці і запальні пристрасні номери. Не відставали від молоді і студенти третього віку. Артисти старшого покоління також підготували яскравий і цікавий номер. Із успішним концертом молодь привітав міський голова Віталій Малецький. Керівник міста подякував усім учасникам за гарні виступи. Студентська весна в місті Кременчуці має велику історію. 11 років поспіль вона проводиться і відкриває нові таланти. Сьогодні на цій сцені кращі з кращих. Кращі хореографічні колективи, кращі виконавці, кращі, просто кращі студенти. Дуже приємно, що місто Кременчук – єдине місто на Полтавщині, яке проводить гала-концерт. Також Віталій Малецький нагородив учасників дипломами та цінними подарунками. Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.